В мене сьогодні є всі підстави привітати політичну партію «Блок Петра Порошенка» з переконливою перемогою на парламентських виборах. Українські виборці віддали свої голоси за 132 кандидата від нашої партії. Наступні, хто зайняв почесне срібне місце, Народний фронт, який має на 49 депутатів менше. Я думаю, що це дуже мудрий, розумний вибір українського народу. Багато з вас мені запропонували висунути від нашої фракції на посаду прем'єр-міністра Володимира Борисовича Гройсмана. Я вважаю, що це є визнання надзвичайної ефективності роботи Володимира Борисовича і на посаді міського голови, і на посаді віце-прем'єра, і в реалізації реформ, і що стосується децентралізації, і в побудові лінії фортифікаційних споруд в зоні АТО. І все, де ми треба було покладатися на уряд, Володимир Борисович чесно брав відповідальність на себе. Але я вам запропоную, дорогі друзі, щоб ми запропонували на посаду прем'єр-міністра Арсенія Яценюка. І поясню чому. Сьогодні країна, як ніколи, потребує єдності. І ми маємо зробити першу пропозицію, щоб продемонструвати, що ми дуже відповідально ставимося і щодо формування уряду, і щодо змісту коаліційної угоди.